Збройні сили України просуваються на півдні, є просунення вперед біля Вугледара. Знищення ворожих сил триває, повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський. Також українські сили звільнили 7 населених пунктів на Запорізькому напрямку, повідомив заступник очільника головного оперативного управління Генштабу бригадний генерал Олексій Громов. За його словами, на Мелітопольському напрямку українські війська просунулись до 3 кілометрів, під контроль взято понад 20 квадратних кілометрів і звільнено селище Лобкове. На Бердянському напрямку українські військові звільнили 6 населених пунктів Левадне, Новодарівка, Нескучне, Сторожове, Макарівка та Білогорівка. Контроль відновлено над більш ніж 80 квадратних кілометрів.